Негода відступає. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, на дорогах державного та регіонального значення заторів немає. Водночас на Одещині та Миколаївщині все ще діють обмеження на кількох автомагістралях. Для забезпечення проїзду та розчищення доріг залучили більше 2000 одиниць техніки та понад 3000 рятувальників. Натомість залізничні вокзали і аеропорти працюють у звичайному режимі.